Пожар приватного жилого дому по завулку 2-м Южним відбувся сьогодні ночі. По прибитці рятувальників відбувалося горіння прибудови до дому відкритим полум'ям. Господар знаходився на вулиці, з його слов, у домі нікого нема. Господар 1949 року народження, пенсіонер, проживає один. Почувши сигнал автоматичного пожарного оповіщальника, самостійно покинув дом до прибиття підрозділенню МНС. Потерпілих нема. Причина пожару висвітляється. Група компаній Servalux представила свою продукцію на міжнародній виставі продуктів харчування «Продекспо-2015», найбуйнішому у Росії, країнах СНД і у Східній Європі форумі у галіні продуктів харчування. У рамках вистави проводився дегустаційний конкурс «Лєпший продукт 2015», на який Servalux виставив 6 видів продуктів під брендом «Петруха». Вони були означені золотим медалем, медалем за високу якість, дипломом і грамотами. У столичному палацу спорту пройшла церемонія узнагородження переможців 5-го конкурсу «Триумф героям спорту». Вони були визначені у 8 номінаціях. Спортсменкой года признана трьохразова олімпійська чемпіонка Сочи, біатлоністка Дар'я Домрачева. Спортсменом года – олімпійський чемпіон, фристайліст Антон Кушнір. Переможцем конкурсу у номінації «За волю до перемоги» названий і могилівський спортсмен, призер паралімпійських гульнів у Сочи по біатлоні Василь Шептябой. Спеціалізована вистава «Дом Даша Дизайн» проходить з 26 по 28 лютого у Могильові. Білоруські підприємства традиційно представляють на виставі свої останні досягнення у сфері будівництва і дизайну. Презентують новинки продукції, починаючи від сучасних утепляльників і завершаючи сантехнікою. У форматі вистави можна прийняти уділ у перемовах з представниками проєктних і будівничих організацій, ведучими спеціалістами будівничої індустрії Могильовської області. Працює вистава у Льодовому палаці, вулиця Гагарина, 1.